Із 28-річним українським воїном Дмитром Буряком прощаються у Свято-Георгіївському храмі. Загинув чоловік, захищаючи Україну на запорізькому напрямку. У військового залишилися мати, сестра, племінники та дружина, розповідає її племінниця Софія Язвінська. За словами жінки, власних дітей Дмитро ще не мав. Вони планували. Планували, що як все закінчиться, що вони будуть дитина. Планували. Не скажу, що я його знала давно. Але він був дуже хороша і чуйна людина. Він завжди все для своєї мами, для сестри, для жінки своєї. Дуже хороший був. Провести загиблого захисника в останню путь прийшли, зокрема, рідні, друзі та знайомі. Попрощатися із близьким другом свого сина, який також військовий, прийшла Люба Кирильцева. Жінка каже, із Дмитром її син дружив ще до повномасштабної війни. І син зараз там десь, не знаю де. От він бідний, дуже переживає, це був його найкращий друг. Що я вам можу сказати, людина хороша. Не приїжджали до нас, всього привозили. Сина привозили. На церемонію прощання прийшли куми Дмитра Буряка – Віка та Оля. Кума Оля розповідає, чекали Дмитра живим після закінчення війни. Він не мав загинути, мав жити. Такі люди не вмирають. Ще зовсім молоді. Жити і жити. Була дуже гарна посмішка. Любив життя. Поховали загиблого українського захисника на Алеї Героїв, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.